Я бажаю іншого президента просто. Я бажаю іншого президента. Це я розумію. Але от таке от І ставлення... попереджаю деяких, що якщо там тіліпаться і хамить воєннослужащим, то можна пострадати. Взагалі дуже цікава ситуація для мене. Я спостерігаю і за інформаційною війною теж, я в ній варюсь, і оскільки я не... скажімо, мені довелось там ще в 2010 році відбути одну як політтехнологом, бо я рекламіст, і я працювала, в принципі, з інформаційними якимись такими технологіями. У мене рекламна веб-студія була. Я знаю, в мене і є всяке отаке. Буквально вашою. Я працювала з інформацією, і тепер вся оця ситуація з 2014 року для мене цікава іще й тим, як нас завойовують інформаційно. І для мене було неочікувано, взагалі бум, але він для мене де про що серйозне говорить від цього стріму з Софією, тому що, за великим рахунком, там могло бути небагато лайків і небагато репостів, але бомбануло не по-дєцьки. Це означає, що треба було так вже вкурвити людей, що вони підтримують цю думку і вони готові розмовляти, ймовірно, з президентом такою самою мовою, а вкурвало саме через його вже постійний сленг гопніка. Мені просто... Це я можу собі дозволити бути гопніком. Чого це раптом? Хочу, можу, наприклад. Я нікому нічого не винна, правда? Так легко звичку кинути потім. От він і не може кинути. Гопнік не може кинути. Мені теж було б важко, я думаю. Але я принаймні намагалась, а я була проукраїнським гопніком. Є моменти, розумієте? Може, якби він був проукраїнським гопніком, я б не так звертала на те уваги. Але то зовсім не проукраїнські гопніки, та не наші єноти. І його розмова, мені навіть не цікаво. Тобто ви саме про цей діалог в Золотому? Я про діалог в Золотому. Розумієте, мені багато чого вже накипіло, тому що це ж не єдиний діалог його такою мовою, як він взагалі до людей звертається. І тут мені навіть не важливо, хто той хлопець, з яким він отак розмовляв, бо тут розкручують, що вже хлопець не такий, вже він і не такий вже воєннослужащий. Це ви маєте на увазі діалог з Денисом Янтарем, так? Так, але картинка має значення. Ти знаходишся в зоні бойових дій. Біля тебе сидять військові. Ви можете слова добрати, що це, тому що звикли АТО, ООС. А ви тепер в зоні бойових дій. Для мене я військовослужбовець ще, розумієте? Я волонтер на контракті. Це зона бойових дій для мене. Для мене ці слова не пусті. Я знаю, що це означає. Це означає, що там броніки, каски, весь набор, обстрілювання постійно, і він сидить, і він на цій картинці, він показує людям, показує, як він буде розмовляти з захисниками нашої вітчизни. Можемо подивитися цей фрагмент, він у нас є. Боль моя. Пасажир. Ми приїхали. Побачите, як люди до цього відносяться. Побачили, що люди кажуть. І що кажуть? Відводити треба. Люди кажуть. А нам вони весь цей час, поки ми тут знаходились, сказали, що не треба. Так где же там, мы же не зашли к ним. Кому? Оружие не посмотрели. Можем? А там есть? Сказали, що под кровати є. Да? Пацаны, смотрите, мы ж сейчас опять будем, Денис, перейдем к беседе. Я ж тоже не приехал с правоохранными сейчас органами, не зашли в дом, не устраиваем. Мы же нормальные мужики. Я вам говорю, что не угрожая ничем. По-человечески, пацаны, уберите оружие. Все, Его что я тебе нет. сказал. Где? Покажите, где у меня То оружие. есть ты считаешь, что ты чем хочешь? Чтобы я зашел сейчас в дом, показал при чем где? здесь, Я задал сейчас вопрос уже серьезный. Хочешь, чтобы я сейчас зашел в дом, показал Так где? при чем здесь это? Вы говорите, типа, уберите, мы что, его держим в Я руках? тебе или еще что раз у нас? говорю, Денис, услышь меня. Я Это вас серьезные слышу. вещи уже пошли. Я понимаю, Я просто вам сказал, вывезите оружие. Слышите, пацаны? Еще один момент. Вчера по Украине были акции, хотели, по всей Украине были, в 11 часов по ДДА. Там у нас, допустим, еще в Николаеве вменяемый губернатор. Капитуляция, прошу так. Формализация. Я это пришел, называется тебе подписание сказал, вы меморандума. оружие вывезете, а ты меня переводишь стрелки. Так я вам второй момент уже озвучил. Я вас услышал, вы Смотри, сказали. ты мне вообще не можешь никакие ультиматумы озвучивать. Я президент этой страны. Конечно. Мне 42 год. Я ж не лох. Я тебе пришел и сказал, оружие уберите. А ты меня не переводи на акции.